Ukraińskie słowo. Дуже сердечно вітаю в першій передачі «Українське слово» в 2024 році. Всім слухачам бажаємо міцного здоров'я, мирного неба та багатьох успіхів у новому році. При мікрофоні Агнешка Парфінюк. Наша програма реалізується завдяки дотації міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту «Союзу українців Підляша». Уже невдовзі свято Різдва Христового. Сьогодні в програмі поцікавимось, як колись готувалися до коляди та які страви були присутні на давнішньому столі. А на початок нашої зустрічі пропоную колядку у виконанні співочої групи «З добри води». Оставайтесь з нами! Породила Дева Марія Ісуса Христа. Породивши Ісуса Христа, той спугалася своїм сином новорожденним, ще й цуралася своїм сином новорожденним, ще й цуралася. Не цурайся ти, Дєво Марія, то ангельський глас. Приймай, приймай Ісуса Христа на руки при нас. Приймай, приймай Ісуса Христа на руки при нас. Де взялося три ангели, з неба злетіли, темною ночкою со звездою Христа славили, темною ночкою со звездою Христа славили, ко святому Рождествові снеги полягли, ко святому торжествові сади зацвіли, ко святому торжествові сади зацвіли. Расцвілося райське древо, ще й другі цвіти молили. Старія люди, ще й малія діти, молилися старія люди, ще й малія діти. Вже за три дні відзначатимемо свято Різдва Христового. З тим святом по сьогоднішній день пов'язаних є багато традицій. Це передусім сімейна вечера, день перед Різдвом, звана у народі колядою або святим вечором. Сьогодні в програмі зустрінемося з Ніною Явдосюк з Добри Води, яка розкаже нам, як колись проводили коляду. Довідаємося, між іншими, яких страв не могло забракнути на столі. Запрошую слухати. Приходить коляда, то вже відомо, дуже роботи багато.
Ale вже не на саму коляду там уже шиховали. Воно ще перед колядою, що можна було, приготовлювали гриби. А гриби то тепер то котлети, а колись ще я пам'ятаю, то не було й машинки, щоб скрунути гриба. То варили гриби ціле, намочували і вже як зварат, то туди їх в муку і підсмажували, так як то схабове так зване. А не то гриби і цибуля добре підсмажена і так їли. А вже кисіль то обов'язково мусив бути. І на кисіль то треба було, щоб добрий кисіль вийшов. Так мама розказувала, то пам'ятаю, то є добре. Пізніше я робила, вже якось замуж вийшла, то так робила. Треба було овес висушити, найперше скружити його. Висушити, і туди, як вийнявши з печі, з бляху пара зо штири, переважно штири бляхи насипала, штири-п'ять отако. І знов треба було решетом скружити, то є гурше, як висохне і той слабенький увеже, сама полова, то от ділити. Ну і туди молоти, але молоти то не так муцно на муку, воно коб грубій, туди виходив біліший кисіль. Бо як овес не висушене, і змеля не так на муку, так мінцютко, то виходив, так ось казали, вже чорніший кисіль. І вже він тоді не такий смачний. Навіть ніхтори казали і гуркаве. Ну то тож кисіль мусово було, але його розчинити то два дні, коб стояв і вкисав. Цюбку дрожди треба було вкинути, кавалочок, і хлебик висушений, сухара. І він тоді стояв два дні, і вже треба було процедити. То не раз перед колядою, переважно перед колядою, проціджували, і то є рідке, посолят. Ну і вже на коляду смажили її. То тепер то нема проблему, а тоді й пригорали горчки, бо, ну, відомо, як то колісні ті горчки, але люди давали раду. І ще варили такий сушених груш, грушник так званий. Рідкідно то пити, якби то компот. А груші треба було зварити, висушені, і ті пляшки і огонки підкидати, через машинку перекрунути. І ще дехто на сито, хто на решето, але переважно на сито брали. І протирали коптеї, так якби то крупи не літіли, бо не смачне туди. І тую воду, яку відсиджувалось, як груші варилися, ну то треба було розробити. Або два кисельки, ну до ільості кулько там було киселю того. Або муки крохмалової, ну і такий, направду, смачний виходив. Ну ми грушником називали. А поза тим, що капуста з олівою, з грибами, так як колись, де як знайдуть слідя, бо відомо, що не було де купити так багато, бо й грошей не було. І де кусочок якої риби, і то була коляда. Не так, як топірика, то де не було так багато багато. Ну і коляда нормальна. А борщ то варили переважно, але о, тепер барщик уже бураків відсиджувати. А то де переважно такі з грибами, морква. Я й тепер вару вживо і грибки такі є, і то барщик вігілійний. Червоного не вару на вігілій. В моєму дитинстві то не робили тих пирогів, вареників. А вже пізні, я знаю. Може, літа 50-ті, то вже почали робити. Ну, коло 60-х літ почали вже, ой, пирожки робити, все, пирожки із капустою. Але то не так, якщо поріжу тепер тую капусту, гриби друбненькі, то, а то ціла квашена капуста і з грибами, так і робили вареники. О, то робили пізні, бо за мого дитинства то ніхто їх не робив, уже пізні крошку.
A вже ж тепер, ну, як коляда, коб не без пірогів? Вже й тепер маю нароблене. О, забулась кутя, і то де була. І кутя з маком робили, і з цукром, бо ніхто не міг поняти, як з медом робити, з цукром. І пляцки пекли на воді, на дрождах. Ну і вже мак, а того ж маку було колись, бо в городи сіяли все, і такі відяки, то й такі сіяні. Ну і мак на вертясі накручане. Качелкою крутили той мак і з цукром, і пляцки, і так їли на Коляду тому слово. Галушки робили з маком. Хто в печі пік, а хто варені галушки. Ну вони як спекане, то такі якби твердіше. Копитка, то галушки називали. Ну ото з маком мусили бути нас вже на Коляду. Але переважно колись, як запам'ятаю, то були все пекане у печі. Вже наробимо, бо і, ну, трохи і ми, дівчинята, помагали. І вже в духовці мама стянувка така велика була. І вже дві бляхи напечемо тих галушок. Уже ще як тато вправиться, то в'язочку сина
i żmeniu, dobru żmeniu żyta i zwezane. I wже входять до хати, поздравляю вас всіх з колядою і з вами здоровими. Ну і ставляли в куткове. І сіно тоє ставляли, і стояло аж до водокрещення. На водокрещення приходимо з церкви, і вже туди тато приноситься ж вода свінцона, і вже беру кілька колоски і йдуть до хліва і кроп'ять. Уже в хліві все, і віддають тоє сіно. Всьому ніби по жмені ділили, що там було в хліві. І овечкам, ну що було? І покроп'ять, і вже туди снідали. А вже ж на Коляду то відомо, кулько є осуп, і ще один талежик мусив бути. Віддільне, бо то відомо. І для, кажу, для те, що може хтось прийде. Але і думалось о тих, що поотходили в вічність, то ко був талежик. От так усе переказували. І вже туди по вечері. І вже йшлось до церкви, переважно на другу годину то ходили. Вже ж під Роздво то переважно закололи свині, якої хто більше, хто менше. Ну то, але що ж, і хутки варили. І кусок м'яса чи звара, чи в печі. Переважно цілий час, як у мама ще, як я вдома була, і пузні то. І я вже так, то лопатку все пекли. Свинячу лопатку вже на свято, то вже і кубаса, і бочок. Але що ж, льодувок не було, то як заколють, то воно відомо. А поліжить десь там, то воно в комори і вісила та кубаса, зімно було, ну то вісила. Але зсихалася. І кулько є, і там було та і кубаси. І так люди жили. І якусь капусту, ну то вже відомо, з м'ясом, вже на свято. Пироги. Бо як помню, як колись почали ті цяска через машинку. Бо ж машинок не було, не мілі поняття. Тільки на витинали, ще помню, як, о, праніки, то шклянкою, а пізні хтось там ті форемки купив, то одні від других пожичали, такі форемками. А вже потім, не знаю, коли там, бо й тато купив машинку, і пізні мама, помню, з кліщель привозить форемку, що через машинку цястка. То сіте добре, помню. Пирога напекуть, і, ну і серніки то пекли, але на тістове дрождьовому пекли сернік. І вже наверх така сятечка, то й викружували такі паски. Ото таке було печення, і такої були їдзення на свято. Про традиції, пов'язані з колядою Різдва Христового, розказала Ніна Явдосюк з Добрий Води. Тим часом українське слово наближується до кінця. Програм реалізований є в рамах проєкту Зв'язку Українців Подлася дзięki дотації міністра справ вевнętrznych і адміністрації. На завершення бажаю спокійних, радісних та сімейних свят Різдва Христового. До зустрічі в чергових виданнях українського слова. Оставайтесь на все добре! Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».